Ну и чего ты стоишь? Ну, Соня, я... Да ладно, иди уже, иди. Ну что, Вась? Букет не зашел? Так, давай, запрыгай. Ты зараз заглохнем и фінита. Так что, совсем не алло? Я не хотел тебе, конечно, это сказать тогда. Але ты знаешь, сказал и красавчик. Ну что? Ого. Так, Зазу, давай, вас прянь, ты что такие впечатлительные? Зараз будем вбивать мой рейтинг. На мокрое дело идем, так сказать. А что там наш красивый друг? Продвижением занимается? Стратегию пишет, да? Алло. Алло. Та трубку возьми. Алло. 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 Братиш, ты нам нужен. Ща буду. Максимка! Застребуй на ходу! Вась, ты отскажи, а где ты лазишь? И что звонки игноришь? Что, занятой сильно? Сильно. Зашибись. Слухай, вы что? Одного відшили, другий десь лазить депресивный. Розказуй, Максимка, кто тебе там обидел? Ага, Максимка, рассказывай, кто образил? Что там делать надо? Это я понимаю, другое дело. Все будет хорошо. Дорогі мої жителі району. Рідні мої. Мені страшно. Дура. Я хотів з вами оставатися до кінця і строїти наш щасливий мир. Але яка це грязна річ? Політика. Я йду. Дорогі мої жителі району, я не хочу, але я йду. Мене ви нужно. Ти що зробив, придурок? Я не хотів! Хотел. Тебе отключи нарешті той свій телефон. Скажіть, от я ця блестяща акція притворилась на повну, що попав. Бо хтось навіть не вміє гратися з вогнем і міг нас усіх спалити. Бо хтось звик до того, що таточка вирішує всі його проблеми. Зузу, я зробив все, як договарювались. Чого ти накопався? Короче,
Команда мечты. Слухайте, що я вам скажу, друзі? Ви мене, типу, там викрали, потім збирались вбити. Що, треба було сразу це палити? Та я не спеціально! Не спеціально. Ми ж як нормальні пацани до базару. Я толкаю річ. Ви пали. Потом, пал, потом. Та я не спеціально! Я так розумію, ти все в нет виклав, да? Марат точно буде задоволений. Сот шесть лайков и 300 репостов. Хамяк, ты найкрутіший довбин цього району. Я тебе вітаю. 1500 переглядів за одну годину. Да. Політичні харахірі не вдалася. Як це все потрапило до мережі? Чекайте, чекайте. Ми розробили чіткий план. Під тиском невідомих Хомяк знімається з виборів. Просто тут і зараз, в реальному часі. Да ми все просчитали. Ну, кроме запалу. Так, видовище вийшло запальне. Брат, слухай, я ж сказав, що я знімаюся, все, йду. Все, попрощався. До побачення. Они так и не поняли, что наделали. Вы задание провалили, клоуны. На вас немалые деньги потрачены. Вы засвечены. Вас узнают, но не так, как мне нужно. Шановна моя, не знаю, как вас по батькові, шановна понимаю. Отчеством интересуешься. А о моем возрасте спросить не хочешь? Ні, я не через те. Тому що ви дуже гарно виглядаєте для вашого. Ви не уявляєте, яка ви молода. На вигляд. Що ти мелиш? Та це на ЗЗУ просто, це от бездна Красномосту. Ми його тако вчили, а воно, якось, не розумію, продовжує. Завтра вечором дебати на телеканалі району. Прийдеш, поговориш і знімеш свою кандидатуру в мою пользу. Це понятно? Или чітче об'яснить? Дуже і дуже понятно. Це от прямо по полочкам розложили. Ты самоискренний. Подойди сюда на два слова. Я сходу хочу вибачитися. За искренность не извиняются, мальчик. Це не щирість, це дурість. И не нужно называть себя лишний раз дураком. Что тебя связывает с этими идиотами? Ми вчилися разом. Друзі? Вони... Ух, какая довга пауза. Про настоящую дружбу говорят, не задумываясь. Вона справжня. Просто зараз складний момент. Що ти на мені так довго тули? Ну, слушай, може, їй правда нравятся такі умні, в очках толстенькі. Ага. Взяв до рук і маєш вещь. Мне кажется, тебе стоит больше подумать о себе. О том, чего хочешь лично ты. Знаешь, давай как сделаем? После дебатов ты заедешь ко мне в офис, и мы все это обсудим. Добро. Зен, чого ти такий кислий? Вона сказала, що чекає мене завтра після дебатів у себе в офіс. О, а наш? Говорити, чого я вартий. Ну так, да, це іменно те предложення, від якого нельзя відказатися. Та пішов ти.